Кам'янчанка Анастасія вже 10 років не витрачає ні копійки на живу ялинку. Для неї оптимальний варіант – дерево штучне. Один раз придбала та не переймається. Як мінімум, мені не потрібно заботитися о тому, щоб її кудись після Нового року відправити. Тому що живою потрібно по-хорошому і по-правильному відправляти на утилізацію. Либо віддавати в ті ж зоопарки, либо, якщо це частне домовладіння, то залишити її на компост. От. З іскусственної ти її просто зібрав і все. А от дніпрянка Ганна віддає перевагу ялинці у горщику. Прикрашає її маленькими та легкими іграшками, аби не травмувати гілочки. Доглядає за деревом до весни, а потім висаджує в батьків у саду. Каже, скоро в них буде справжнісінький ліс. Висаджувати ялку потрібно, коли вже мороз спав, вже достатньо тепло. Приблизительно це буде апрель или конец марта, когда уже не будет морозов. Высаживаем ее в открытый грунт. Собрать нужно кору, шишки, хвою. И вокруг места обложить это, где вы собираетесь садить елку. Елку нужно садить не глубоко. А от флористи переконані, прикрасити свою оселю можна і без ялинки. Все залежить від фантазії. Помимо елки, дом еще можно украсить красивыми рождественскими венками. Это могут быть разные небольшие композиции в виде альтернативных елочек, которые могут быть сделаны из плодов, шишек, соломы, мха, из разных материалов. Это могут быть подсвечники, тоже красиво украшенные, как хвоей, так и просто нарядными лентами новогодними. И, конечно, свечи. Спробували змайструвати новорічний віночок і ми. Для цього взяли лозу дикого винограду, гілки-ялинки, секатор, проволоку та декор. Лоза, которую вы сорвали с улицы, она еще хрупкая очень. Слышите, как она хрустит? Поэтому для того, чтобы она не сломалась, ее нужно очень нежно ручками промять. Тепер формуємо віночок, закріпляємо проволокою ялинкові гілочки, кріпимо шишки, ягоди та блискітки. Святкова плетениця готова. Вот такой віночок у нас получился, который у нас сделан из натуральных и из декоративных материалов. Примерно времени у нас ушло час на этот віночок. Им можно очень красиво украсить стену, дверь или, может быть, положить на стол. По центру поставити свічу, і він теж буде дуже красиво смотреться. Ось так можна виготовляти не тільки вінки, а й підсвічники, статуетки, гірлянди та новорічні екібани. Все, до чого душа тяжіє у ці святкові дні. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Євген Кодинцов, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».